спорту «Миколаїв Чес Фест». Під такою назвою стартував традиційний фестиваль шахів. Це вже 21-й спортивний турнір у Миколаєві. Відвідали його і наші кореспонденти. З цікавим настроєм, загадковістю та жагою до перемоги розпочався традиційний шаховий турнір. Серед 200 учасників – представники різних вікових категорій. Наймолодшому – 6 років, найстаршому – за 70. Проте найбільше хоче діляться своїми очікуваннями від гри, прагненням та мріями про перемогу наймолодші спортсмени. Шахмати – це дуже хороша гра, я вважаю. Тому що шахмати, вони дають всю тобі життя і взагалі силу, ума. От. Я вообще, я хочу, когда стану, хотел стать бы тренером и учить детей, чтобы они становились чемпионами Европы, мира. Я пришла сюда для того, чтобы добиться успеха в цій грі. Для мене має цей турнір дуже велике значення, ну, тому що я дуже люблю шахи і мені подобається в них грати. Серед учасників з наймолодшої вікової категорії – Анжеліка Ломакіна. Вона – віце-чемпіонка світу зі швидких шахів. Серед дівчаток до 10 років. Ділиться. Хоче перемогти та стати успішною, адже займається цим спортом з 3 років. Так, я хочу перемогти в цьому турнірі. Я хочу, щоб мене знали всі. Ну, я хочу бути знаменитою. Очікування я буду такі. Я буду повищувати свій рівень вище та вище для того, щоб стати вже гросмейстером. Змагання стартували 2 турнірами. Всього в рамках фестивалю 8. Це класичні шахи, швидкі та бліц. Вот сегодня стартовали первые, это классическая часть у детей шахматной надежды Украины и турнир по быстрым шахматам для наших взрослых. Триватимуть шахові баталії протягом тижня. Анна Зінченко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.